Привіт усім! Сьогодні в мене хороші новини, і це стосується українців, які зараз за кордоном, а особливо це матусі з дітьми, які є неповнолітніми. Обов'язково додивіться до кінця це відео, підпишіться на цей канал і увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. А також не забувайте ставити лайки і робити репости для того, щоб це відео і ця інформація потрапила до більшої кількості українців, які потребують такої інформації. В описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу і на саму новину, де можна буде самостійно її переглянути. Отже, від зараз Дія.пл для дітей в додатку М-обиватель. Це те, що ви досить часто запитуєте, що робити з дітьми. Ми будемо подаватися на карту побиту, дітей ми не можемо подати. Тому що по ПЕСЕЛЬ Укр, по статусу Укр, тільки по роботі або по бізнесу. Що робити, ми хочемо перетнути кордон, а в дітей немає дійсних документів. Є вихід, польська влада приймає правильні і позитивні рішення для українців, які зараз там перебувають. І вони нарешті зробили можливість для неповнолітніх дітей вписувати їх в Дію.пл. Що пише офіційна сторінка gov.pl про цю новину? Відтепер ви зможете додавати документи своїх дітей у додаток М-обиватель. Це просте та зручне рішення, завдяки якому ви зможете підтвердити особу та статус своїх дітей у Польщі. Цим електронним документом ви зможете користуватися практично у будь-якій повсякденній ситуації, наприклад, записуючи дитину до лікаря, вирішувати службові питання чи під час перевірок. Електронний документ Дія.пл дозволяє підтвердити найважливіші дані – ім'я, прізвище, номер ПЕСЕЛЬ, дату та місце народження та громадянство. Використовуючи електронний документ, ви можете безпечно відображати вашу особисту інформацію та підтвердити вашу особу. Які умови мають бути дотримані? У рамках служби Дія.пл ваші діти з'являються, якщо дитина має статус УКР в реєстрі. Дитина зареєструвалася в реєстрі, заява на номер ПЕСЕЛ у зв'язку з конфліктом в Україні з фото. Дитина пов'язана з вашим номер ПЕСЕЛЬ. Якщо поруч із записом дитини є лише номер ПЕСЕЛЬ одного з батьків, то лише цей батько зможе представити дані дитини у своїй заяві. Дитина є неповнолітньою. Нагадуємо, що електронний документ Дія.пл діє як посвідка на проживання для перетину зовнішнього кордону ЄС разом з дійсним проїзним документом. Крім того, громадяни України, які перебувають у Польщі, можуть скористатися додатком М-обиватель для користування послугою електронного рецепта та ковід-сертифікатів ЄС. Наскільки я це розумію і розумію цю новину, то тепер можна буде неповнолітніх, тобто до 13 років дітей вписувати в свою Дія.пл і мати можливість перетинати з ними кордон. Ну і користуватися іншими додатковими бонусами. Щоб самостійно ознайомитися з цією новиною, в описі під відео ви знайдете посилання, тому проходьте, читайте. Є можливість читати українською мовою, так що ознайомлюйтесь. Ставимо лайки, робимо репости, підписуємося на цей канал і, звичайно, коментуємо. З вами, як завжди, Саша Матвієв. Слава Україні! Дякуємо Польщі за допомогу!